Доброго ранку. Піднімається сонечко. Я з вікна дивлюсь, покажу вам зараз, якщо видно буде. Червоний шар такий, тільки на дивлюсь з вікна і ніби білий показує на телефоні. Бачите, то сонце сходить. Сонечко таке біле. Так гарно піднімається. Такий ранок. Гарний ранок з таким. Сонечком у нас. Бачите, піднімається все вище, вище, вище. Перше таке бачу сонце. Зазвичай такий полосою такою червоною сходить сонечко, а це такий шар піднімається. Ну. І так швидко піднімається сонечко. І птичка прилетіла на дереві. Полетіла. Бачите вже, наскільки вище піднялося сонце. Гарно. Такий ранок сьогодні у нас з таким сонечком. Це вже я вийшла на двір. І бачите, яке вже сонце піднялося вже вище. І таке сонечко. Такий ранок у нас сьогодні. Небо таке сіре. Що ви робите? Таке сонце, воно такі
Таке ж, дивіться, ложко. Закінчилась зима, розпочинається весна. Що сьогодні зранку було сонечко, ніби розставало, зараз пасмурно. І моя димка, як завжди. На підвіконні на сонечку грілась, зараз сидить. Кицюня, пішли, я тобі відкрию двері. Вітер на дворі. Мокро. Проставав трошки сніжок. Ось така погода в нас сьогодні. 1 березня 23-го року. Кицюня моя хороша така.